восьмимісячні ми виїжджали в АТО з Мариною Тимофійчук з концертами по передовій. У нас відбулося 6 концертів для військовослужбовців 28-80 мобільної бригади. Те, що ми з собою зібрали, дуже хотіла подякувати активістам народного контролю, які долучилися. У нас було близько 5 ящиків кави з собою, були всілякі смаколики, дівчата пекли цілими ночами пиріжки. Тобто зігрівали піснею, лірикою, зігрівали добрим словом і домашньою їжею. Це ось ми на базі нашої 3-ї БТГР 80-ї аеромобільна. Чернівецькі хлопці дуже раді були нас бачити. Звісно ж, вони тут зажурені, це тому, що Марина співала сумних пісень. Чоловіки просто плакали, витирали сльози. Ну, тобто настільки сильна була атмосфера. Хлопці просять справді побільше приїжджати, просто такі от візити. Їм вже не важливо було, що ми з собою привезли. Вони коли побачили, що у нас з собою там піаніно, то в них був шок. Хочеться їм тепла і просто уваги.